Вітаю вас у студії медіахолдингу «Відкритий». Це програма «Фреш». Мене звати Юлія Сирота і ми починаємо. У цей святковий день ми хотіли би поговорити про мужніх чоловіків, про тих людей, у яких дуже багато витривалості, які вміють працювати над собою. І сьогодні ми говоримо про боксерів. Про те, що можна зробити за допомогою сили, за допомогою влучності і, звичайно ж, великої праці. До нашої студії ми запросили Олександра Абраміана, майстра спорту України з боксу, чемпіона України з боксу, професійного боксера на прізвисько «Танк», чемпіона за версією WBC Азія. Ось таку версію ви виграли. Саша, я дуже рада вас бачити сьогодні. Це святковий день у нашій студії. Покажіть ту нагороду. Це те, за що хочеться боротись і виграти. Ну, виглядає вона такою величною. Я ще не бачила ніде, і так хочеться потримати. Конечно. Довірите? Можна? Конечно, да. О, а важка яка? Ну так, тоді, коли пояс такий отримують боксери, так? То вони його носять, піднімають догори, цілують. І, ну, це справді така нагорода. Важлива для кожного спортсмена. Якби ви знали раніше, що ви будете чемпіоном, то от які перші такі враження у вас були би? Ну, я к этому з дитинства йшов. З дитинства? Да. Хотіли бути? Моя ціль була стати професіональним боксером і пояс виграти. Вот. Ну, і потихоньку йду к своїй цілі. От перший пояс взяв, дай Бог, тепер. А тепер треба його підтвердити, не так все просто. Так, да, да, його треба ще защиту зробити. А, Саш, з приводу таких професіоналів, з приводу тих боксерів, які вже щось досягли в цьому житті, які вже знають, що їм потрібно робити, вони, мабуть, чітко зорієнтовані на якусь мету. Тобто, наприклад, там, через місяць ми маємо таке змагання, там, за півроку у нас такий виступ, і ми там перемагаємо. І оці всі перемоги, вони враховуються, вони плюсуються, і майстер тоді досягає найвищих результатів. Для того потрібна підтримка. Хто підтримує вас? Отець. Батько? Да, он мене відвів на бокс і тренує мене. Вот я вже 11-й рік займаюся, тренуюсь, і він мене тренує. Вот, зараз покажу. Вот, його тренер, він книгу написав, вот, ну, это по фізподготовці, стати сильнее сильного. І от фізподготовку прохожу по цій книзі. Нічого собі, така товстезна книга. Да. Автор... Регулян Віталій Федорович, він заслужений тренер Таджикистану. Ага, ось вот. Як. Угу. Так, вот. Якого ж року це видання? 1993 рік, так? І це, мабуть, підходить для будь-якого спортсмена ця книга, так? Ну, звісно, ну, от Віталій Федорович, він заслужений тренер по боксу. От, у мене папа чемпіон Таджикистану по боксу. Угу. От, в своє время боксував і от тренує мене в даний момент. Так, тут є вправи, дуже багато різних варіантів, як можна робити ту чи іншу підготовку. Ми бачимо, що тут цілий комплекс відпрацьованих вправ і нагнучкість навіть. Ви теж все це виконуєте? Так, да, звісно, я все роблю. Так, я просто дивлюся зараз далі, перелистую і бачу, скільки всього треба пройти спортсменові, аби досягти результатів. А ваш батько і зараз має можливість тренувати вас, да, чи ні? Так, тренує, звісно. Тренує? Да, ну, він перед тим, як я пішов к своєму першому тренеру, він мені, коли я маленький був, показував все, і у мене... Мне захотелось на бокс, я полюбил этот вид спорта, вот, и, ну, и потом пошел к первому тренеру, ну, мой отец все равно меня тренировал все эти года, вот, но мой первый тренер, это Чернобай Павел Саныч, вот, у него начинал, вот, потом я перешел там к Сорокину Александру Алексеевичу, и потом к Бабенку Евгению Анатольевичу, вот, я им всем благодарен, вот, они вложили тоже свое в меня, и вот, сейчас я на этом уровне. Ну, дай Бог,
далі звичайно, більше. Звичайно, так, далі буде більше, і кожен спортсмен, який вже чогось досяг, він повинен показати свій результат, підтвердити і зробити усе для того, щоб цей результат знали вже про нього всі, так? Ну, да, для того, щоб потім мати більше впевненості. Окрім тих тренерів, про яких ви вже сказали, у вас ще є така настольна книга, яку ви читаєте, мабуть, так? Що ну, це за книга? Ну, це я от когда выиграл пояс, Михаил Михайлович Завьялов, это президент профессиональной лиги бокса Украины, вот он мне с отцом моим подарил книгу вот эту. Угу. Вот так ось вона. Ценная книга. Угу. Ось так, бачите, що читають наші боксери? Звичайно, для того, щоб бути спортсменом, мало лише займатися. Потрібно ще й вдосконалюватись. Ну, і багато чого читати, багато чим цікавитись. І я бачила, яка товстезна та книга, яку написали люди, і ви нею керуєтесь. Це теж дуже приємно, що у нас є спортсмени, яким не байдуже, які займаються чітко по такому шляхові, яким раніше йшли іще ваші попередники. І коли є батько спортсмен, коли він може синові надати таких рекомендацій, яких, можливо, нікому не скажеш, от синові хочеться дати більше, і щоб він показав результат, можливо, ще і кращим зробив цей результат, ніж його особистий. Так, хочеться завжди в своїх дітях бачити кращий відголос. Як ви йшли і скільки боїв вам треба було пройти, аби вийти на ось такий чемпіонат, коли ви вже стали чемпіоном континенту? Це, ну, бой за пояс, у мене шостий бой мій був по професіоналам. От, 10-раундовий бой, пройшов, ну, всю дистанцію, суперник хороший був, з казахом бой був. Вот, 10 ну, треба було пройти. 10 раундів. Це багато. Ви, і ви вистояли, витримали? Звісно. Ну, два рази казах був в нокдауні, в 4-му і 8-му раунді. Ну, він витримав і, ну, бой пройшов всю дистанцію. Ну, угу. Уваження сопернику, ну, я був краще. Ну, от, так. Пояс. Ви, звичайно, що це за підрахунком балів ви набрали кращий результат. Ну, так. Да. Чи це було технічний момент був, так? Технічний? Ну, 10 раундів, там судді 9-10 раундів дали мені. Угу. Ну, то есть... Це перевага, абсолютна да, перевага, да. І можна сказати, що далі можна йти вперед. А з ким планується наступний бій? Чи знаєте ви суперника свого? Поки не знаю, поки не звісно. Ну, бой буде десь через кілька місяців, ще не звісно, там 2-3 місяці, і поки з ким буде защита пояса, поки не знаю. Угу. Ну, думаю, в ближайшее время, в скоре время буде. А чи не боїтесь ви дізнатися, можливо, буде якийсь суперник, з яким не хотілося б вступати ні в які стосунки, а на рингу так точно? Ні, чому? Я готов дратися з лучшими. Так. Щоб бути кращим, треба дратися. Абсолютно правильна відповідь, як на мій погляд, тому що лише справжній спортсмен ніколи нічого не боїться, йде вперед і розуміє, що сильніший суперник, він дасть тобі більше можливостей, аби потім перемагати в тих боях, на які ти раніше навіть не міг розраховувати. Да, согласен повністю. От тому я готов з любим, то бросить визов, з любим буду, вийду в ринг і покажу клас. А чи ви можете комусь кинути виклик одразу? І чи приймають ті люди? Чи можуть бути перед цим якісь насміхання над вами? Можливо, хтось буде дуже агресивно себе поводити? Не знаю, я просто я не любитель от цього всього там. Ну, це не шоу для вас поки що? Не ну, шоу. В професіональному боксі люблять от такі шоу перед боями, ну я не любитель этого. Вот я ко всем соперникам отношусь с уважением, поэтому вот эти три штуки я не люблю, это не мое. То есть я с уважением ко всем, и, а выйти в ринг там уже надо показывать. Угу. А перед боем, перед показывать там ругатися друг на друга, це, я вважаю, неправильно. Ну так, звичайно, але ж я думаю, що потім, коли у вас буде вже той бій, на який захочеться подивитися і зробити з нього шоу, можливо, вам і запропонують його зробити. Чи підете ви на це? Чесно, не знаю. Наверное, ні.
Відмовитись? Ну, это, да, ну, зависит от, ну, он вот устраивает вот этот трешток, это уже, не знаю, может, по ситуации. Угу. Там уже как-то... Залежно с кем, так? Если Залежно, будет я... сильно наглый такой соперник, что он будет начинать, конечно, я, может, тоже буду. Ага, вот. Ось так. А, ну, насправді, поки що вам не доводилося брати участь у таких передчасних, я би так сказала, агресивних виходках. А ви показували свою майстерність, професійність, і це було насправді достойно поки що. Так? Ну, а да. Далі буде вже видно, як це буде. Да, конечно. Ну, вот бой с казахом был перед на взвешивание, то есть с уважением все. А там уже в ринг вийти. А ми зараз можемо побачити фотографії Світлини, ви нам прислали, ми тепер бачимо зараз, як це все відбувалося. Видно, що він не дуже задоволений. Це тут вас перед рингом, мабуть, поставили, так? Це взвешування, ну, тобто за день до бою, це взвешування було, от, тобто. Ви повинні обов'язково бути в одній ваговій категорії, правильно? Так, да, так. Да. Угу. Це то скільки кілограмів? Ну, моя вісова в професіоналах 63-500, тобто повинен бути рівний вес. Не і в нього так само повинно бути? В нього так же саме, так. Да. Вас вже вітали там на місці, чи їхали ви з командою підтримки? Хто був з вами? Були там люди з Харкова, от кого, ну, который в професіоналах, от кого я виступаю. Вот. Ну, був мій отець і все. Угу. Ну, ми там побачимо ще батька вашого, так? Отут на цих світлинах. Так, да, вот он. Ага. Рядом со мною. Це батько. Видно, що батько дуже хвилювався і переживав за вас. Тут прям от така підтримка. Мені здається, що якраз вона вивела вас у такі великі спортсмени, коли хочеться працювати і не зупинятись на досягнутих результатах. Ну так, звісно, ну я вже став на цей путь, треба йти до кінця. Тому що я з 10 років тренуюсь. І чи були у вас з 10 років змагання, де ви теж могли показати себе? Ну, по любителям, да, там, то есть були чемпіонати України, много, сколько в год, от по дітям там по дві України проходять. То есть чемпіонати України, міжнародні соревнования. Ви вигравали скрізь? Ну, не везде. Где-то виграв, где-то проиграл, где-то там судді засудили. Ну, буває таке. Вот. Ну, чемпіон, ну, призер вот этих соревнований. А ви готові до того, що суддівство може бути недосконалим? Ну, звісно. В більшості случаях так і може бути. Тому що, якщо виходити там з місцем боксером, вот, то його, звісно, його будуть тягнути. Угу. Вот. Либо ж його треба явно виігрувати. Вам треба бути настільки довершеним і досконалим спортсменом, щоб не було вже сумнівів і щоб ви 100% були переможцем. От ми зараз бачимо це. Да, от це в четвертому раунді. Четвертий раунд, і все ж ми побачили той момент, коли судді вже не сумнівалися. От да, там був перелом. Могли. Да, вже не змогли. От. Ну, от в любительському боксі треба явно виграти, то есть, или нокаут, или несколько нокдаунів, то есть, за три раунди. І то не завжди. Але ж кажуть, що треба протриматися, і якщо спортсмен-професіонал, то він не повинен з першого раунду завершувати, от, не дати можливість посмакувати аж до восьмого, навіть чи там до дев'ятого. Ну, це вже ринг. Когда боксер выходит в ринг, это уже там видно. То есть можно ли досрочно закончить, либо же бой пройдет всю дистанцию. Если, конечно, можно, есть момент закончить досрочно, почему б не воспользоваться им? Угу. А ви все ж користуєтесь саме таким принципом. Треба зробити тут одразу і так, щоб ніхто не сумнівався. Ну, конечно. Ну, публика любит шоу, любит, когда в ринге драка, вот, то есть такое. Угу. И... Чему танк, Александр? Ну, потому что я постоянно иду вперед, прессинг, ну и постоянно первым номером. Так, угу. Прозвали, сказали. А в рингові видно, що ви лише вперед і перший ваш крок. Да. Наступаєте. Ну, стараюсь, конечно. Вот. Ви вчитесь на тренуваннях з ким? Хто буде суперником і хто буде найкращим суперником, аби дати вам більше шансів?
Ну, у нас в области, вот мне сейчас в данный момент не особо с кем стоять, нету с кем так. Соперники, чтобы были, с кем можно на равных работать. Ну, есть ребята, приходят, становятся в пары, вот. Ну, это не те, поэтому стараюсь искать лучших, с кем можно спарринговать. Чи обов'язково потрібно їхати в якусь країну, шукати собі суперників, проходити там тренування, аби бути кращим? Ну, не обязательно ехать за границу. У нас в Украине много хороших спортсменов. Вот. Поэтому можно... Ну, вы сказали, в области немає? В области, да. Вам рівних. А, можливо, в інших містах є, так? Есть, да. Для этого организовывают сборы, тренировочный лагерь. Вот. И там уже съезжаются лучшие. И вот там уже спаррингуют. А чи є у вас якась дієта? Чи дотримуєтесь ви режиму сну, відпочинку? Як ваш день проходить? Ну, дієта, я не особо много скидаю веса, там у мене десь в районі 3 кг, то есть дієта така легка. Вот. Насчет сна, то в 10:30 вже треба спати, восстанавливаться. Тому що утром рано тренировка. А ось після бою ви себе добре почували? Що було побите? Розкажіть про це трошки. Отлично чувствовал. Ні, сильно лицо побите не було, було десь під бров'ю, чуть-чуть фінгал. А так, був... Отлично було. Чи потрапляли вам кудись от так незручно, коли там можна травмуватися, і коли болить голова на ранок, і спортсмен не може зупинитись і знайти ту стабільну ситуацію, коли вже наче все добре. Що тоді треба робити? Ну, у боксера будет голова болеть, потому что можно пропустить такой, ну, сильный удар, даже случайно, там, это, то есть, пройдет. Если не пройдет, надо обратиться к врачу. Но у меня, слава богу, таких моментов не было. Поэтому... Ну, кажуть, що боксери справді страждають дуже часто на те, що в них болить голова, і може бути справді струс мозку. Може, час від конечно. Часу. А весь час удари в голову потрапляють. Чи не боїтесь ви так зіпсувати собі здоров'я в такому молодому віці? Ну, ні. Все одно будете йти вперед і да. Ніколи не залишите цю справу? Ні, надіюсь, не оставлю. А знаєте, я думаю, що у вас може бути варіант, коли ви просто можете ухилятися і бути професійнішим, аби не травмувати свою голову, так? І да, залишатися здоровим ще довго. Ну, а удару все одно ніхто не застрахований, може любой пропустити. Тобто, ну, в цьому немає нічого страшного. А вас бояться на вулиці? Чи знають, що ви професійний боксер? Чи доводилось вам втихомирювати бандитів, наприклад? Ну, бандитов ко мне никто не приставал, а так я на улице себя не показываю вида, что я спортсмен даже. То есть, ну, я себя веду спокойно. Вот. Поки таких моментів не було. Ну, хочеться, щоб і надалі нічого такого з вами не траплялося, але ж бувають випадки, коли спортсменові просто, окрім того, що він вміє, він ще повинен тримати всередині свої емоції, він не повинен їх показувати зовні. І на рингу там теж вони починають... виходити на високий шквал. І коли багато емоцій, то, мабуть, через професійність лише ці емоції можуть вийти з вас. Ну, звісно. Ну, бокс сам по собі емоціональний вид спорту. От. Ну, треба здержуватися. От навіть якщо, ну, якщо на вулиці, то краще не показувати свою силу. Так, а на ринзі як ви стримуєтесь? Чи вам, може, не треба стримуватись? Треба йти вперед? Ну, треба йти вперед, так. Да, ну, опять же, треба хладнокровно. Вот. Надо спокойно к этому относиться. Там, если пропустил удар, не надо там, что и пропустил, надо идти вперед. Надо все обдумать. И, ну, там же доли секунды все обдумать. Там нету такого, что долго думать за это все. Вот. Ну, надо сдержаннее быть все же. Что на улице, что в ринге. Так, Саш, ну, хочеться побажати вам і справді, щоб і та стриманість, яку ви хотіли би в собі розвинути, щоб ця стриманість таки була присутньою. А наостанок хочеться почути від вас побажання для дівчат, для жінок, можливо, там, вашим рідним жінкам, які теж хвилюються, переживають за вас. Все ж вони теж хочуть, щоб перемога була не одна, щоб їх було багато. Ну, что хочу пожелать, ну, любви, счастья, ну, это
Что еще ж пожелать такое? Ну, не мастер поздравлений, но... Саш, ви знаєте, це найголовніше. Ну і те, що ви потім, окрім цього поясу, можливо, ще отримаєте і той великий пояс, коли хочеться вже мати нагороду, стати чемпіоном світу, я думаю, що це тільки початок. Дуже хочеться, щоб так і було. Ми з отцом к этому йдемо, і дай Бог все вийде. Не сумніваюся, і будемо тримати за вас кулачки. Это вот вам от меня подарок. Нічого собі, це дуже велика така нагорода, яку ви отримали. WBC Азія. Ось так ви побачили вже, що континент вам підкорився один, і ще можуть бути попереду змагання інших континентів, і якщо станете чемпіоном світу, то це взагалі буде дуже великою нагородою для вас і для усіх ваших шанувальників. Цього вам ми, звичайно, і бажаємо. Тримаємо за вас кулачки, Олександр. Ну, а ми зустрінемось з вами за декілька хвилин.